Як намалювати новорічний інтер'єр? Що таке кутова перспектива? Свято вже на порозі, і я знаю, що ви хочете канікул і відпочинку. Також ви хочете зодягнути свою ялинку. Беріть з собою гарний настрій і давайте її малювати. Листочок вертикально, ділимо його на три частини і робимо кут. Оцей буде кутова перспектива. Зверху у мене буде щось схоже на сходи, але вам не обов'язково це малювати. Зображуємо сходи, які вони будуть круті, сильно чи ні. Паралельно перила. Гірляндою прикрашаємо. Малюємо високу та пишну ялинку. Я прикрашу її сніговичками, адже зима на дворі, так? Показуємо, як він піднімається. Подаруночок, коліно, ніжки. Ось так. Молодці! Вірю, у вас вийде теж гарно. Таким чином ми показуємо, яка вона пишна і як вона прикрашена, наша ялиночка. Подаруночки. І робіть великі, гарні прикраси. Вам легше їх буде розмалювати. Малюйте так, щоб усі лінії були паралельними. Вертикальні мусять бути паралельними вертикальному вашому краю. Середня лінія теж вона була паралельна. Яка пишна наша гірлянда, які гострі її голочки, можна показати як олівцем, так і фломастером зверху, адже акварелю буде важко, треба мати дуже тонесенький пензлик. Я теж домалювала усі такі нюанси вже в Procreate. Так, вікно в мене не зовсім рівно. Дивіться, воно не відповідає центральній лінії. Взагалі, інтер'єр та архітектуру рекомендується малювати з лінійкою. Подивіться уважно, як малювати подаруночки. Зверху на них бантики, вони схожі на заячі вушка. Коли ми малюємо, у нас завжди гострий олівець, чиста вода і професійні матеріали. Я малюю фарбами роса. Це українська акварель. Ялинку малюємо від жовтого, потім додаємо світло-салатовий, темно-зелений і смарагдовим під усіма іграшками зробимо власну тінь і падаючу тінь. Концентрат у нас прозорий. Фарбу не змішуємо, вона сама утворить усі відтінки і необхідні градієнти. Червоний теж розкладаємо на тони. Дивіться в палітру своїх фарб, там безліч відтінків. Бажаю вам творчого натхнення, люблю вас усіх. І всім вподобайки за старання. Шукайте собі нові відео. Тьом-тьом, пока-пока.